Така несподівана зустріч Дональда Трампа з Кім Чен Ином, ймовірно, стала одним із результатів переговорів на полях саміту Великої Двадцятки у японській Осаці. Адже ядерне роззброєння Північної Кореї було серед топ-тем під час зустрічей лідерів. Обговорювали також звільнення затриманих Росією українських моряків. Це питання американський лідер порушив, зокрема, на перемовинах із Путіним. Той відповів, мовляв, справа вирішується спокійно у штатному режимі.